водички немає. Нема. І так вже третій день бідкається бабця. Я ж нічого не варю. Поп'яла чай, ти сполоскнула кружечку, ти все. Ну, а кілько можна жити без обіду, без вечері, кілько можна. Ото на сухом'ятку хліб і чай, і все, що я можу. Вода замерзла десь у стінах, кажуть майстри. То проблема старих будинків, які не мають центрального опалення. Цьогоріч взагалі біда. -30 вилазить боком. Та якщо, скажімо, людина опалює пічкою в кімнаті, де вона спить, то вона вже кухню не обігріває, вона вже іншу кімнату старається не обігрівати. Мережі переважно йдуть в кухнях, в туалетах. А це вже вулиця Лесі Українки. Прихопило прозору у трубах і тут. Було 4 роки підряд замерзає і гріє. Цього року замерзла більше, тому вже до підвалу. Люди нарікають на комунальників. Мовляв, через їхню халатність труби і закуркувало. Але жеківці мають іншу версію великої аварійності. Природа винна в тому. Хто в тому, що може бути винен? Тут бачите, стояки в першому вже мають більше 100 років. Їх ніхто ніколи не міняв. Ну, але воно, як той казав, вічного нема нічого. У водоканалі розповідають, львів'яни останні кілька днів буквально штурмують диспетчерську. Найбільше нарікань з Галицького і Личаківського районів. Центральна частина міста, де є піци, де всі гріються газом, то відповідно підвали, півниці завжди були зимні. І задля того, аби там не був мінус, то треба якось дбати за тим, дивитися, аби закривати двері, закривати вікна і передбачати, щороку таке трапляється. І вже мешканців, яких такі ситуації були, то на наступний рік все ж таки якось більше відповідальніше до того ставляться. Та це лише квіточки, зізнаються комунальники. Як тільки на дворі потепліє, труби почнуть тріскати. А це ще гірше. Віталій Кубліков, Роман Миленький, головні новини Львова.